Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. Що зараз відбувається на Східному фронті, розпитаємо нашого кореспондента Олега Корнієнка. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю. Бахмутський напрямок лишається епіцентром боїв. То як там зараз? Що відомо, Олеже? Вітаю, Тетяно. Скажу одразу, попри висновки певних експертів, да, окрім Бахмутського напрямку, найгарячішого нині на Донеччині, також нині важкі бої тривають біля Креміної, Сватово, а також на Авдіївському напрямку, біля Мар'янки і Вуговедару. І також не вщухають артилерійські бої на Горлівському напрямку. Тут фактично росіяни намагаються прорвати нашу оборону. Це якраз один з небагатьох відрізків фронту, де за рік майже нічого не змінилося, і наші військові не відійшли ні на жоден метр. І буквально цей рік росіяни намагаються за артилерії вибити наших піхотинців. Власне, ми сьогодні у них побували. Це під час повномасштабного вторгнення дуже важко часто потрапити до піхотинців, бо бої там тривають майже цілодобові. Але коли працює наша артилерія, то це є час, коли піхотинці можуть хоч трохи перепочити. І, власне, сьогодні був той момент. Але насправді піхотинці 24-ї бригади короля Данила докладають титанічних зусиль, аби втримати ці позиції, які за нами вже 9 років, бо інакше, якщо ворог їх прорве, це прямий шлях на Торецьк, а потім на Костянтинівку і на Краматорськ. Власне, тут теж працює ворожа артилерія, але у пряму атаку або йти штурмувати росіяни поки що бояться. Вони в основному або хаотично ведуть стрільбу стрілецької зброї, або, блін, вже більш-менш прицільно. Часом над головами літає. Були моменти, що от з цих мавіків, отакі невеличкі, то скидали воги. Але не отримавши тут на Донеччині певних великих результатів, росіяни все активніше обстрілюють так звані тилові міста Донеччини. Сьогодні вони вночі знову обстріляли Костянтинівку, щонайменше кілька багатоповерхівок пошкоджено. На щастя, обійшлося без жертв. Натомість під удар також потрапив нинішній обласний центр Донеччини Краматорськ. По ньому вони завдали ракетного удару. Ну і, звичайно, у вогні, у прямому сенсі цього слова – сам Бахмут, там щонайменше одна людина поранена і суцільні руйнування. Не вщухає ворожа канонада біля самої Авдіївки. Росіяни її намагаються взяти у таке кільце. Авдіївка може найближчим часом стати другим Бахмутом. Це так дійсно і є. Але хочу сказати, що на даний момент не все так гаразд у російських підрозділах, які атакують на цьому напрямку. Вчора, позавчора, позапозавчора ворог використовував уже резерви, останні резерви, які має. Ворог несе досить серйозні втрати особового складу, техніки. Скажу так, Тетяно, насправді, да, на Донеччині бої дуже важкі. На декількох відрізках фронтів росіяни намагаються оточити наші сили оборони, але їм не вдається. Хлопці тримають оборону, дівчата також. Дякую, Олеже. Олег Корнієнко з Донеччини.